Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Тринадцятирічного хлопця, травмованого під час вибуху на Підгаєччині, перевели в хірургію. Ще двоє залишаються в реанімації. Тим часом поліція призначила 8 експертиз, щоб з'ясувати стан травмованих і причину вибуху. З Тернополя на Донеччину вперше вирушив повстанський вертеп молодіжного націоналістичного конгресу. Наші повстанці разом зі зв'язковою і звіздарем звіщають радісну звістку про народження Ісуса Христа. 10 колядок на театральному майдані Тернополя виконав військовий оркестр 44-ї артилерійської бригади. Наш захід називається «Народ і армія єдині». Ми хочемо показати, що в армії служать військовослужбовці, прості, звичайні люди, які вибрали певний фах. Тринадцятирічного Юрія Погребнюка, який травмувався під час вибуху в Угриневі на Підгаєччині, сьогодні з реанімації перевели у хірургічне відділення обласної дитячої лікарні. У нього 16% опіків шкіри, про це нам повідомив лікуючий лікар Ярослав Головатий. За його словами, в реанімації залишаються ще двоє хлопців, шестеро у хірургічному відділенні, усім травмованим зробили пересадку шкіри. Ярослав Головатий каже, їхній стан середньої важкості, подробиці знає Любов Гадомська. Ми знаходимося в хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні. Тут у 5-й та 6-й палатах лежать хлопці, які отримали опіки під час вибуху газу у клубі села Угринів Підгаєцького району. Це палата номер 5. Щойно з реанімаційного відділення сюди перевезли 13-річного Юрія Погребнюка, одного з трьох травмованих хлопців. Я почуваюся, як завжди, ідеально, я живий і здоровий. Поруч з хлопцем його батько Любомир Погребнюк. Каже, син пробув у реанімації 6 днів. Був в теж тяжкому стані, але стабільному. Ну, але дякувати Богу вийшов, і хотілося б всі вийшли, вже перейшли в палату, і щоб всі були разом з батьками, більше часу проводили. Поруч з Юрієм лежить 16-річний Богдан Гаврон. Хлопець розповідає. Пам'ятаю від того моменту, коли пішла хвиля вогню, і до того, як вибіг на дорогу. Пішла хвиля вогню. Одразу почали діти горіти, нас було 8 хлопців. Всі кричать, вибігають. Хто старається в сніг, так як снігу було дуже багато. Сестра Богдана Гаврона Соломія розповідає про те, що сталося, дізналася від брата. Пролунав дзвінок, і він швидким голосом, в такому швидкому темпі, щось почав мені говорити, горить клуб, принеси мені одяг. І я не розуміла, що він хоче. Йому довелося повторити десь разів 4-5, щоб до мене хоча б щось дійшло. Я швиденько там одяг, який бачила, там якусь куртку, ще щось поскидала, побігла. Штани на ньому згоріли просто моментально, в секунді. То він вже так передівся, то вже так по печеному тілі, якраз швидка приїхала, то поїхала разом з ними. Лікар Ярослав Головатий розповідає, стан 6 травмованих хлопців поліпшився, однак двоє досі залишаються в реанімації. У всіх дітей є опіки дихальних шляхів і також у всіх є наявні глибокі опіки. Ксенопластику зробили, рани закрили місцями, шкіра в більшості місць вона фіксована. Є наявні глибокі опіки, це означає, що чекають операції, некректомії, забирати мертві ділянки тканин, ну і в подальшому ксеноімплантація, а також пересадка власної шкіри. За словами заступника головного лікаря обласної дитячої лікарні Володимира Білинського, для лікування травмованих хлопців потрібні додаткові гроші. Адміністрація лікарні робить все надзвичайне, зустрічається з різними і меценатами, і з владою, розумієте, які, щоб меценати нам якого допомагали для дітей, тобто коштами, розумієте, бо лікувальний процес буде довгий час проводитися. Приходять постійно волонтери, постійно приходять різні меценати, які забезпечують нас різними фруктами, соками. Постійно гроші передають на реабілітацію. Скільки коштує лікування травмованих, Володимир Білинський не повідомив. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Також сьогодні слідчі Нацполіції області у справі вибуху в Угриневі на Підгаєччині призначили експертизи. 8 судово-медичних і вибухово-технологічно. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, ймовірна причина вибуху у сільському клубі – витік природного газу.
слідчими призначено ряд експертиз, це, зокрема, судово-медична експертиза, для того, аби визначити тяжкість тих тілесних ушкоджень, які отримали 8 потерпілих дітей. А також призначена вибухотехнічна експертиза, яка має і, власне, підказати працівникам поліції, як і з якої причини стався цей вибух. Загалом слідчі опитують всіх жителів практично села Угриня. На сьогодні опитано більше 30 людей. Зокрема, опитано тих людей, які проводили напередодні у цьому сільському клубі ремонтні роботи. Люди дають свідчення. Нагадаю, вибух стався 3 січня у клубі села Угринів Підгаєцького району. Це кадри рятувальників, які вони відзняли того ж дня, коли загасили пожежу після вибуху. А ці кадри відзняли наші кореспонденти наступного дня. Нагадаю, під час вибуху травмувалися 8 дітей віком від 12 до 17 років. За словами завідувачки клубу Мирослави Геви, у клубі вони зібралися на репетицію різдвяного вертепу. Того дня газовики проводили газ до сільської ради, розповіла виконувачка обов'язків голови Угринівської сільської ради Оксана Сирена. Допоки триватиме слідство, коментарів у газовій службі не надаватимуть. Про це нам сказав голова правління публічного акціонарного товариства «Тернопільгаз» Олег Караванський. За фактом вибуху в Угриневі правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки на виробництві з підвищеною небезпекою», повідомив речник обласного управління поліції Сергій Крета. Повстанський вертеп молодіжного націоналістичного конгресу з Тернополя вирушив на Донеччину. Поїхали 10 учасників. За словами голови секретаріату цієї організації Василя Капустинського, ходити із вертепом почнуть у Лисичанську. Більше про це – далі у сюжеті. Це учасники молодіжного націоналістичного конгресу. Вони вирушають з Тернопільського вокзалу до Києва, звідти до Лисичанська, каже голова секретаріату цієї організації Василь Капустинський. Він розповів, про що буде вертеп. Наші повстанці разом зі зв'язковою і звіздарем звіщають радісну звістку про народження Ісуса Христа. І далі з'являються жиди, які виводять Сталіна. Сталіна він є в ролі Ірода, головний антагоніст, негативний персонаж, абсолютне зло, нехристиянське. Це ми таким чином і висміюємо, і показуємо в негативному світлі і комуністичний режим, і пережитки радянської системи. Учасниця молодіжного націоналістичного конгресу Оксана Тіцька віншує. Я віншую, як кожен. Най господар жінку вспи. Вистимали синків, як у лісі пеньків. А дочок, як на небі зірочок. Віншую, віншую, бо коли вас ковбаску чую, і до тисі не вступлю, поки всю не злуплю. Ташечка літала, нам зв'язку принесла, що країна не пропала, Україна скресла. Такий вертеп учасники конгресу організовують в Тернополі з 2018 року, розповів Василь Капустинський. За його словами, авторка сценарію – голова організації Соломія Фаріон. До вертепу тернополян також долучаться троє львів'ян та дівчина з Дніпра. Ставитимуть вертеп у Краматорську, Слов'янську, Костянтинівці, Бахмуті та Попасній до 15 січня. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Молодіжний націоналістичний конгрес діє в Тернополі з 2001 року, розповів Василь Капустинський. З його словами, у цій організації є 30 учасників. Вони займаються патріотичним вихованням молоді та молодіжною політикою. Військовий оркестр 44-ї окремої артилерійської бригади виступив із різдвяним концертом на театральному майдані в Тернополі. Під час нього виконали 10 колядок. Як це було, Світлана Лазорик бачила. Це сцена файного зимового містечка. О 16:30 розпочався концерт військового оркестру. Перша композиція – «Щедрик» Миколи Леонтовича. У
наш захід називається «Народ і армія єдині». Ми хочемо показати, що в армії служать військовослужбовці, прості звичайні люди, які вибрали певний фах. І відповідно ми також маємо певні здібності. І сьогодні ми будемо, так скажемо, знову ж таки виконувати колядки, радіти разом з містом Тернополем та гостями міста славити народження Ісуса Христа. У військовому оркестрі 20 учасників, серед них Василь Богуцький. Він грає на трубі. Каже, в оркестрі 2,5 роки. Зразу після закінчення училища музичного у Львові я вчився, вирішив зразу піти на військову службу за контрактом. Я так знав, пробив по оркестрах, бачу, в Тернополі є вільна посада, місце. Зразу вирішив, прийшов на прослуховування, прийшов оркестр. Дуже подобається, це вже наші не перші виступи, ми дуже багато їздимо. І в Франківську область, Чернівці, Хмельниччина, Житомир, по Тернополі багато концертів. Музиканти виконують коляду «Добрий вечір тобі, пане господарю». Серед слухачів – 79-річний тернополянин Василь Гірняк. Застеляйте столи та ще й килимами. Радуйся, ой, радуйся, земля, Син Божий народився. Військовий оркестр виконав 10 коляд. Серед них в Вифлеємі, Бог предвічний, Бог се рождає, нова радість стала. Була в сестрі в гостях, Березовиця там є. Я так йду, кожен рік сюди приходжу. Ну, так, подивитися. Поруч зі сценою файного зимового містечка військові облаштували намет, у якому ознайомили тернополян про службу в артилерійській бригаді. Усі бажаючі, хто може і хоче довідатися більше про Тернопільську військову частину, може собі підійти і отримати від календаря на 2020 рік до газети, буклету, а також інформаційних листівок. Власне, це є якраз їхня військова частина, це є інформація про військовослужбовців, які боронять, тому що 44-та бригада – це є один з найпотужніших підрозділів Збройних сил України. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Військовий оркестр 44-ї окремої артбригади створили навесні 2015 року. У його складі 20 учасників. Вперше військовий оркестр виступив у 2015-му на сході України, розповів Юрій Кульпа. Понад 500 осіб взяли участь у різдвяній акції «Казкова коляда» в Тернополі. Учні обласного навчально-реабілітаційного центру, хори Тернопільської філармонії і Теребовлянського коледжу культури і мистецтв разом виконали 4 колядки. Під час акції організатори заходу продавали аудіодиски з казками, які озвучили учні Тернопільського навчально-реабілітаційного центру. Зібрані гроші підуть на придбання автомобіля. Для цього центру повідомив організатор заходу тернополянин Олег Нитка. У Тернопільському обласному навчально-реабілітаційному центрі навчається 158 учнів із захворюваннями опорно-рухового апарату. Діти, які мають також різдвяні мрії, які мають прекрасні серця, які мають великі таланти, мріють бачити Україну, мріють брати участь у концертах. І для цього їм необхідний автомобіль. Тому ця акція «Казковий автомобіль» надзвичайно важлива до нас. В квітні цього року вихованці Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру записали диск з казками тернопільських письменників. Вони його записали для діток незрячих, тобто дітки з інвалідністю, одні подбали про діток інших і записали такий диск. Ми були присутні там як інформаційні партнери цього заходу, і півроку ми думали, як би зробити так, щоб дати дітям і показати їм, що вони можуть заробляти своїм талантом, своїми голосами. Так? І ми придумали таку акцію «Казковий автомобіль». Ми розтиражували диски, продаємо вже 2 тижні ці диски серед тернополян, в магазинах, в інтернеті. І всі отримані кошти ми відкладаємо дітям, щоб придбати їм спеціалізований автомобіль, який би був для них, щоб міг їх перевозити. Сергій Ткачук, учень обласного навчально-реабілітаційного центру, теж долучився до акції і виконував колядки. Цей флешмоб проводився задля того, аби допомогти мені та всім моїм друзям зібрати кошти на придбання спеціалізованого автомобілю, для того, щоб
всім учням закладу, в якому я навчаюся, та загалом мої друзі, було легше добиратися, наприклад, до проведення таких фестивалів чи до проведення якихось інших позашкільних заходів. Диски продають і під час благодійної акції «Казковий автомобіль», яка розпочалася в Тернополі 16 грудня. Учасники акції купують диск із казками і передають цю естафету друзям у Фейсбуці з хештегом «Казковий автомобіль». Ініціювали акцію Тернопільський благодійний фонд «Єднання покоління» і тернополянин Олег Нитка. Про зібрані кошти щодня звітують на сторінці у Фейсбуці «Благодійна акція «Казковий автомобіль». Купувати авто буде Олег Нитка, каже, для цього потрібно 20 тисяч євро. На сьогодні зібрали 110 тисяч гривень. Зазначив, в обласному навчально-реабілітаційному центрі навчається 158 дітей із вадами опорно-рухового апарату, повідомила директорка цього навчального закладу Ірина Король. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Я бажаю мирного вечора кожному із нас і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.